Одним з вузьких місць в боротьбі з коронавірусом стало в Україні забезпечення лікарень киснем. Хоч і проблема має вигляд елементарною, однак насправді є вкрай гострою. Адже кисень – єдиний порятунок для важкохворих, у яких COVID-19 спричиняє пневмонію. На Хмельниччині на сьогодні ситуація не є критичною, та все ж залишається щодня першочерговою. На даний час проблем з постачанням кисню немає, тобто ми забезпечені заклади охорони здоров'я киснем, але ми розуміємо, що зараз вся країна практично проводить активну роботу щодо забезпечення киснем закладів охорони здоров'я. Це, звичайно, призведе до того, що відбудеться зростання попиту на кисень медичний та кисень зріджений медичний. Через те ми, звичайно, працюємо над тим, щоб, так би мовити, налагодити найбільше джерел постачання, щоб у нас не було в жодному випадку перебоїв з постачанням кисню. Ми вживаємо додаткових заходів, щоб мінімум, навіть там, де є, у нас є рідкий кисень, де забезпечуються заклади, і є кисень медичний, який забезпечується в балонах. Так от, ми здійснюємо організацію роботи таким чином, щоб одночасно в закладі був і рідкий кисень, і кисень в балонах з необхідним запасом часу для дозаправки. Тобто ця робота, вона контролюється в щоденному режимі. Ми в щоденному режимі бачимо залишки кисню в об'ємах по кожній лікарні. Ну і, звичайно, де ми бачимо такі настороги щодо того, що він знижується до якогось критичного рівня, вживаємо додаткових заходів щодо оперативної або дозаправки, або спрямовуємо додаткові балони з киснем з інших закладів. Тобто це безперечно, це питання знаходиться на особливому контролі. На Хмельниччині ковідних хворих лікують у 20 закладах охорони здоров'я та двох відомчих закладах. Зараз у них більше 2100 ліжкомісць, і до 1119 з них вже підведено кисень. Завантаженість пацієнтами складає менше 65%. При потребі в області протягом декількох днів можуть розгорнути до 2600 додаткових ліжкомісць. Завантаженість 65,3%. Тобто це цілком нормальний рівень завантаженості. Нагадаю, що постановою Кабінету міністрів України визначено критичний рівень завантаженості – це 75%. Область в цілому в цій ситуації виглядає досить непогано. І я ще раз хочу наголосити, що у випадку необхідності по тим закладам, де ми бачимо зростання навантаженості, ми, звичайно, працюємо над додаванням нових ліжкомісць. Впродовж останніх тижнів ситуація з пандемією лише загострюється, тому в області намагаються, окрім медичних проблем, максимально контролювати і дотримання карантинних обмежень.